депутат кнопкодав, постійний мешканець Верховної Ради будь-якого скликання. В оновленій Раді такі депутати теж знайшлись. Їх як мінімум троє. Ось позафракційний Олександр Ковальов. Так він голосує за закон про імпічмент. Кнопкодавство Ковальова зафіксували та оприлюднили представники руху «Чесно». Дещо згодом вони ж заявили про погрози від нього. Сам Ковальов все заперечує. Не маю і не мав ніколи дурних привичок угрожати людям, тим більше мною уважаємим журналістам. При цьому переконує, він не кнопкодавив. А я не кнопкодав. А ви спросите у моєго колеги, хто, як він з-під стола нажимав ту кнопку. Тобто була підслуховка? Ну ви посмотрите внимательно відео, і там все буде чітко ясно. Мажоритарник Ковальов не єдиний піаніст нового парламенту. Такі ж порушники знайшлись і в провладній «Слузі народу». Ось так її представниця Олена Копанчук тисне на кнопки за зміни до закону про будівельні норми. А це вже її колега Сергій Литвиненко. Він кнопкодавить за свого сусіда по партії Олександра Скічка. І тут я дивлюся, вже голосування його немає. Інтуїтивно, ви розумієте, якби я нажав на цю кнопку, я хотів зробити на благо нашої держави. Утім, такий крок Литвиненка зрозуміли не всі. Однопартієць Олександр Куницький пішов висловлювати йому своє обурення просто під час засідання. Чому це сталося? Ну, мені треба з'ясувати. Я не знаю, з ким говорю. Олександр, ми з вами однопартійці. Дуже приємно. Після суспільного розголосу та обурення як українців, так і деяких колег, Литвиненко з Копанчук вдалися до радикального кроку. Хочу вибачитися і сказати, що моя зарплата місячна, я готовий її передати. На благодійний фонд. Я думаю, що це стане посилом також уваги не робити, не вчиняти неособисте голосування. Запевняють, усе це їхня особиста ініціатива. Щоб людям показати, що я хочу допомогти виправити цю помилку. Ну от думаю, за рахунок моєї зарплати, я думаю, якусь лепту внесу в якийсь благодійний фонд і цим покажу своє виправлення. От тільки зрозуміли їх знову не всі. Ще наприкінці червня у «Слузі народу» запевняли, усі, хто кнопкодавитиме у них, добровільно складуть мандат. Навіть спеціальний меморандум з тодішніми кандидатами підписували. Утім, тепер, коли «Слуг» таки зловили на гарячому, схоже, це передумали робити. Передумав позбавляти мандатів за кнопкодавство і сам президент. Тепер він пропонує Раді проголосувати лише за штрафи. Якщо парламент це підтримає, за натискання чужої кнопки депутатам доведеться викладати до 85 тисяч гривень.